повиходить пару хвилин і одразу каже: «Мама, в мене ножки болять, мама, мені больно». Марія – мати 5-річного Микити. З липня вони з сином постійні відвідувачі лікарень. Микита став кволим вмить. Правильний діагноз не могли поставити місяць. Наш діагноз – набута пластична анемія в тяжкій формі. Лікування не дало своїх результатів. І тепер нам потрібна трансплантація кісткового мозку. Рідні Микити не підходять малому як донори. Тому хлопчик потребує трансплантації клітин неспорідненої людини. Можливо, в Україні цей донор є. Просто потрібно його знайти. Якби люди в Україні почали реєструватися в реєстр донорів, більше було б шансів для одужання. Можливо, саме це ви є наш донор. За рік в Україні провели 150 трансплантацій кісткового мозку. Вперше 4 з них від неродинних донорів. Їх знайшли у міжнародному реєстрі донорів кісткового мозку. Дуже важливим є створення свого реєстру. Чому? Тому що генетично ми в межах одної нації найбільш схожі між собою. На жаль, не для всіх є відповідний донор. Тобто статистика говорить, що лише для 75% людей такого донора можна знайти. Трансплантація кісткового мозку може врятувати життянку хворого. За рік в Україні таких операцій потребують щонайменше 5 тисяч людей. Основними показаннями для трансплантації є лейкози, множинна мієлома, лімфоми, лімфогранулематоз, а також ще декілька десятків захворювань. Звичайно, вона може подарувати людині надію на довге і здорове життя. Врятувати життя легко. Кожна здорова людина до 60 років може стати потенційним донором кісткового мозку. Для цього треба зареєструватися на сайті Українського реєстру донорів та здати еспрес-тест на забір ДНК-матеріалів. Для потенційних донорів віком 18-35 років є безкоштовною. Але їхній аналіз оплачує Український реєстр донорів кісткового мозку за допомогою благодійних внесків, які ми отримуємо від небайдужих людей. Сам аналіз одного потенційного донора коштує 40 євро. Якщо саме ваші стволові клітини підійдуть для трансплантації, ви станете донором. Сьогодні забір клітин можна робити без хірургічних втручань. Лікарі кажуть, процедура нагадує здачу плазми крові. За 5 днів донору дають спеціальний препарат, який збільшує вихід стовбурових клітин у кров. І десь на 5-й день донор приходить у лікарню, його підключають до спеціального апарату, називається клітинний сепаратор. І за допомогою цього апарату з крові відфільтровуються стовбурові гемопоетичні клітини. Під час процедури у донора забирають не більше 5% стовбурових клітин. У благодійника вони відновлюються за 2 тижні. Це не так уж страшно. Це просто переливання крові. Це не операція. Втім, саме це врятує маленьке життя. Я хочу, щоб мій синочок розвивався, як і всі інші діти. Був щасливий і ходив в садик, як раніше. Лідія Дмитрашко, Сергій Язовський, Євген Кудинцов, Open News, телеканал «Відкритий».